Водій автомобіля «Шкода Супер-Б», учасник автокатастрофи на вулиці Дубенській у Рівному, що забрала життя 5 людей, на момент ДТП перебував у стані сильного алкогольного сп'яніння. Про це під час прес-конференції розповів прокурор Рівненської області Василь Присяжнюк. Загинула сім'я Куциків, ціла сім'я. Попільницький, водій Попільницького, да, згідно висновку експертизи, концентрація алкоголю в крові Попільницького складає 1,45% алкоголю. 1,45% алкоголю. Він не взятий під арешт, тому що він є інвалідом і потребує, от, потребує постійного стороннього догляду. Ну, напевно, чи тяжкому стані, і знаходиться під оглядом. Нагадаємо, аварія сталася 20 березня на перехресті вулиць Дубенської та Ярослава Гашика. Автомобіль «Шкода Супер-Б», який рухався в напрямку Боярки, на величезній швидкості протиранив «Деоланос», що повертав ліворуч. Удар був такої сили, що обидва легковики розлетілись на кілька десятків метрів. Молода сім'я, яка їхала в «Ланосі», це чоловік, дружина та їхній 4-річний син, загинула на місці пригоди. Така ж доля спіткала й двох пасажирів «Шкоди» – 49-річного чоловіка та 26-річну дівчину. Водій «Шкоди» у ДТП вижив, але поки знаходиться під наглядом медиків. Розслідування цієї ДТП проводять співробітники обласного управління міліції.